Далі поговоримо про те, що, коли і як їсти та пити за новорічним столом, аби ранок 1 січня був добрим. Вигадливі українці знають чимало способів, як врятуватися від похмілля. Але чи справді 50 грамів алкоголю до початку застілля врятують від головного болю після? І що це за салат, який допоможе на ранок почуватися свіжим? Дивіться, щоб знати, які з народних методів від похмілля працюють, а які можуть виявитись навіть небезпечними. Що випити перед новорічним застіллям, аби після святкування не боліла голова? Сорбент, як мінімум. А можливо, краще не випити, а з'їсти? Дівчата, закусувати треба. Ми довідалися, які найпоширеніші народні методи використовують українці, перш ніж сісти за святковий стіл і підняти келих шампанського. Які з них дієві від похмілля і які не працюють, ми запитали в досвідчених лікарів. Дивіться! Перед початком за декілька годинок 50 грам, а потім легше на ранок. По чуть-чуть випиваю алкоголю і тоді, коли я їм, то желудок працює краще. Похмілля немає на ранок, звичайно. Випити 50 грамів алкоголю за годину до застілля – спосіб, яким радо користуються чи не кожен другий опитаний. Але що важливо, радять пити саме той вид напою, який вживатимете потім за столом. А що про таку підготовку організму до застілля, кажуть лікарі? Якщо випити 50 грамів алкоголю до застілля, в печінці починає вироблятися фермент, який буде знешкоджувати даний алкоголь. Даного фермента в кожної людини індивідуальна кількість виробляється. І немає гарантії того, що вам вистачить виробітки цього фермента на протязі застілля. Тому я не раджу ризикувати і приймати алкоголь до застілля. Отже, цей спосіб може допомогти далеко не всім. Тому лікарі радять не ризикувати і не сподіватися на те, що 50 грамів алкоголю перед застіллям врятують від похмілля після святкування. Перед тим, як випити напій на Новий рік, я випиваю тепленьку водичку з лимончиком і зранку не болить голова і дуже гарне самопочуття. Випити перед трапезою мінеральної води із лимонним соком – ще один популярний серед українців спосіб берегтися від похмілля. Коли ми вживаємо алкоголь, дуже небезпечна речовина, яка утворюється в печінці при детоксикації алкоголю – це ацетальдегід. І нам треба її зменшувати. І вода з лимоном гарно буде це робити. Вітамін С, який міститься у фрукті, заблокує та розщепить токсини алкоголю, а мінералка поповнить організм корисними елементами, які вимивають алкоголь. Тож перед застіллям та під час нього мінеральна вода з лимоном допоможе зробити ваш наступний ранок добрим та бадьорим. Мне муж всегда говорит пить сырое яйцо. Я выпиваю. І на утро вообще супер просто. А виявляється, чимало українців п'ють перед застіллям сирі яйця, бо вірять, що саме вони допомагають їм уникнути похмілля на ранок. Думка лікарів не така однозначна. Незалежно від того, що людина їсть, чи то вживає сире яйце з великим ризиком того, що можна захворіти на сальмонельоз, або будь-яку їжу, ну зрозуміло, здорову їжу, це все те, що уповільнює смоктування алкоголю. Отже, цей метод не лише не дієвий, а навіть ризикований. І якщо ви не хочете зіпсувати собі новорічні свята отруєнням, сирих яєць краще не вживати. Народні методи – це кусочок маслечка перед цим, сливочного. І закусувати сальцем українським. Тобто щось жирне, щоб шлунок обволокло чим жирним, і воно не буде всмоктуватися і не буде так сильно п'яніти. Ще один популярний спосіб захиститися з вечора від ранкового похмілля – за годину до застілля з'їсти щось із продуктів з високим вмістом жиру. Цей метод, кажуть лікарі, і дійсно ефективний, але треба знати, яку саме їжу вживати. Жирна їжа зменшує всмоктування алкоголю в кровоті. Але це мається на увазі правильна жирна їжа, тобто авокадо, оливки, слабосолена риба. Лікарі радять перед святкуванням перекусити бутербродом із вершковим маслом або кількома шматочками сала. Можна з'їсти жменю горіхів або ж випити ложку оливкової чи соняшникової олії. У цих продуктах є корисні жирні кислоти. А ось налягати на смажену та копчену їжу не варто, інакше до хворої голови ризикуєте отримати ще й зрив
підшлункової. Чула, що там сорбенти якісь можна або перед, або вже після пити. Некоторі п'ють активірований уголь, щоб все це абсорбувалось. Уголька 5 штучок і одну таблеточку аспірина. Це він вам Якщо дуже плохо, дві таблетки, утром голова не болить. А цей спосіб від похмілля вже не народний, а з традиційної медицини. Лікарі не проти такого методу, але... Але слід пам'ятати про те, що сорбенти, вони не ідентифікують саме продукти алкогольні, а вони, на жаль, будуть також з собою виводити і мінеральні речовини, і вітаміни. Отже, спосіб випити перед застіллям сорбент дієвий. Але не забувайте, що після вживання пігулок потрібно поповнити запаси мінералів та корисних елементів в організмі. Мій родич перед тим, як вживати алкоголь, вживає зелень з хлібом. І каже, що йому це дуже допомагає. Цей секрет від ранкового похмілля не такий популярний, але, за словами більшості опитаних, дієвий. Петрушка, кріп, зелена цибуля діють так само, як і аптечні сорбенти, але вони не вимивають корисних мінералів з організму. Тому лікарі радять, перш ніж приступити до олів'є та шампанського, з'їсти легкого салатику із зеленню. Буковина допомагає зменшити дію алкоголю, тому що вона, як сорбент, на собі буде збирати молекули алкоголю. Отже, і природні, і аптечні сорбенти, якщо їх прийняти до святкового застілля, і справді можуть врятувати вас від похмілля. Утім, лікарі наголошують, усі ці методи будуть неефективні, якщо вживати алкоголь без міри.